Вітаю, 22 на годинниках. Час новин на АТР. Підбиваємо підсумки 27 жовтня. В студії Софія Абляєва. За громадянську мужність і незламність духу, проявлені при відстоюванні державності України, ідеалів свободи і конституційних прав людини. Президент України Петро Порошенко нагородив заступників голови Меджлісу Ільмі Умерова орденом за заслуги 2-го ступеня і Ахтема Чийгоза орденом за заслуги 3-го ступеня. Це сталося під час зустрічі звільнених лідерів кримських татар з президентом України. Гарант привітав колишніх політв'язнів з поверненням, цитата, на рідну українську землю. Підкреслив, що Умеров і Чийгоз проявили незламність духу в російській неволі. Я с гордостью говорил, я гражданин Украины. Я говорил, да, вот там ваш президент, да, мой президент. Это только увеличивало срок, который я, обсуждая с моим адвокатом, за год-два не торговался и не собирался. Но именно такая позиция, уважение к своим лидерам, к своим национальным лидерам, уважение к своему народу привело к тому, что мой народ стал там не терпеть, а показывать протест и свою генетическую волю, вот генетикой определенную борьбу за свою родину. Благодарю господина президента за участие в нашей судьбе, но судьба двух конкретных людей – это очень маленький эпизод в большой борьбе. Борьба идет не только за освобождение нас, не только за освобождение остальных заложников и политических заключенных. Борьба идет за освобождение украинской территории, за восстановление территориальной целостности Украины, за деоккупацию Крыма и освобождение части Донецкой и Луганской областей. Членам родин, які підтримували і Ахтема, і Ільмі, я дякую журналістам, які в Україні і по всьому світові розповідали правду про силу духа цих двох справжніх українських героїв. Я дякую українському народу, який продемонстрував єдність, силу і впевненість в перемогі. Дуже дякую всім вам і слава Україні! Звільнені лідери кримських татар до Києва прилетіли близько 14-ї. У Борисполі на Ільмі Умерова та Ахтема Чийгоза чекали родичі, друзі та журналісти. Подробиці перших хвилин на українській землі розкажуть мої колеги. Воля народу сильніше волі диктатора. Доказом цього є звільнення лідерів кримських татар Ільмі Умерова та Ахтема Чийгоза. Щоб побачити, як вони вступили на вільну Україну після поневолення. До аеропорту Бориспіль зібралися десятки журналістів, родичів та знайомі. Серед тих, хто очікує на прибуття, і родичі звільнених бранців, донька Ільмі Умерова та дружина Ахтема Чийгоза. Как-то все так неожиданно, все быстро, поэтому даже не могу даже описать словами свое состояние. Очень волнуюсь и безмерно, ужасно, сильно, очень рада. Тут вариантов уже немного, придется быть здесь рядом с папой, потому что есть там проблемы со здоровьем, ну и как бы нужно все-таки, чтобы семья, тыл был рядом. Мама, я, наверное. Пока не могу об этом говорить, потому что пока ситуация очень непонятная. Звільнення бранців Кремля в аеропорту зустрічають з прапорами України і кримсько-татарського народу. Одразу після лідери кримських татар рушили на прес-конференцію. Розпочали з гімнів українського та кримсько-татарського.
Ми вдома. Це перші слова Умерова та Чийгоза. Вони дякують усім, хто допомагав і підтримував. Кажуть, на українській землі і далі боротимуться за звільнення інших бранців та деокупацію Криму. Если тема Крыма не будет сходить со страниц средств массовой информации, то процесс будет продолжаться и дальше. Обязательно вслед за освобождением отдельных людей произойдет деоккупация Крыма и восстановление территориальной целостности Украины. И это освобождение, это символизм. Это наш народ ощутил, что за спиной есть сила, что нас не бросят, нашу страну и мою родину не дадут порвать, что украинский народ, он сможет постоять за свою свободу, за свою независимость, что наш президент, он будет отстаивать свободу каждого гражданина. Одне з питань, яке цікавило усіх, чому і на яких умовах Росія погодилася звільнити Ахтема Чийгоза та Ільмі Умерова, відповів на нього лідер кримських татар Мустафа Джемілєв. Все-таки очень большой груз вины Российской Федерации. Они сейчас, видимо, хотят каким-то образом смягчить мировую общественность. Сейчас их дипломаты, их проплаченные депутаты также других стран очень работают над снятием санкций. Зверь, он остается зверем, он идет просто на какие-то тактические шаги. Ничего в политике Российской Федерации не изменилось. Відповідаючи на запитання журналістів про роль у звільненні бранців Муфтія, який співпрацює з окупантами, Ахтем Чийгоз заявив, що той неодноразово змушував інших затриманих обмовляти його в обмін на власну свободу. Личность не как должностное лицо, он марионетка. Ему сказали, напишешь и напишешь. Ему сказали, сделаешь так, он и делал так. Поэтому мне абсолютно это, как вам сказать, не вызывает какого-либо там эмоционального к нему отношения. Голова Меджлісу Рифат Чубаров закликав всіх українських політв'язнів, які незаконно утримуються на території Росії та в окупованому Криму, не піддаватися на вмовлення і шантаж окупантів. Я хочу сказати одне, і тут я кажу дуже щиро, але не розшифровую. Дуже важливо, хто попадає туди, до російських окупантів, щоб з першого дня вони вели себе гідно, щоб вони не покупалися на умовляння, на шантаж з боку окупантів. І в тих випадках, коли людина не йде на співпрацю з слідчими, її витаскувати легше. Я хотів би, щоб це все знали. Спецоперація так назвав своє і звільнення Ільмі Умерова Ахтем Чийгоз. І до останнього змушували написати прохання про помилування. Вот мои паспорта, которые меня вывозили с России. Справку Но тут тоже ни одной отметки. Поэтому что это, если спецоперация? Обидва лідери кримських татар заявили, обов'язково повернуться на батьківщину в Крим за будь-яку ціну. Ільвіна Сідулаєва, Дарина Іванютінка, Іслам Пінка та Ільдар Ісматов. Заман, АТР. Звільнення кримсько-татарських лідерів Ільмі Умерова і Ахтема Чийгоза привітала Велика Британія. І разом з тим закликала Росію звільнити решту українських політв'язнів. Про це йдеться у заяві Алана Дункана, міністра у справах Європи і Америки. Попри цю позитивну новину, ми не повинні втрачати з поля зору багатьох інших в'язнів, зокрема кримських татар, які були затримані фактично російською владою за свої виступи проти незаконної анексії Криму. Вкотре я закликаю до негайного звільнення всіх українських політичних в'язнів на Кримському півострові та у Росії. Велика Британія чітко заявляє, що Крим є частиною України, а його анексія Росією є порушенням міжнародного права.
Держдеп затвердив перелік російських компаній, проти яких запровадять санкції. Загалом оприлюднені 39 пунктів, серед яких концерни «Алмаз Антей», «Калашников» та «Іжмаш», корпорації «Оборонпром», «Ростех», ФСБ та Служба зовнішньої розвідки. Росія, в свою чергу, розширила список продуктового ембарго і заборонила ввезення живих свиней і субпродуктів із ЄС, США, Канади та низки інших країн. Посилити санкції проти Росії, зокрема в енергетичному секторі, закликав США голова Верховної Ради України Андрій Парубій. Про це він сказав на зустрічі зі спецпредставником Сполучених Штатів Куртом Волкером, який сьогодні вже вп'яте прилетів у Київ. Американський представник іще мав зустрітися з президентом і міністром закордонних справ України. Говорити мали про звільнення політв'язнів і полонених на Донбасі. Деякі джерела повідомляють, що після зустрічі з українськими посадовцями Волкер вирушить на переговори із помічником російського президента Владиславом Сурковим. Його за сфабрикованою справою запроторили за грати на 20 років. За незгоду з політикою Кремля зробили з нього терориста. А Олег Сенцов книгу «Присвяту» презентували у Києві. Її автор Олександр Мімрук зібрав спогади людей, які добре знають Сенцова. У книзі багато світлин із домашнього архіву. Ми довго думали над форматом, як же можна написати для читача, так, щоб, знаєте, повністю дізнатися, хто такий Олег, що він любить, з ким він товаришує. І ми зробили таку серію інтерв'ю із його близькими людьми, з друзями його дитинства, із нашими колегами із кінематографічних кіл. Надеюсь, что это будет еще одним шажком к освобождению Олега. Это дополнительный информационный повод. И я думаю, что она будет интересна всем, кого интересует вообще эта тема. Не только Олега Сенцова, но в принципе политзаключенных. Как легко у человека отобрать все, что ему близко. Олег Сенцов – український режисер з Криму. ФСБ затримала його 2014-го на півострові. Згодом вивезла на територію Росії. 2015-го суд у Ростові-на-Дону засудив українського режисера з Криму Олега Сенцова до 20 років колонії суворого режиму за звинуваченням у підготовці терактів у Криму. Нині він перебуває у колонії російського Заполяр'я. В'язниця називається «Білий медведь» і відома своїми суворими умовами утримання. Ми примусимо нас зрозуміти. Столичні активісти влаштували чергову акцію протесту під російським посольством у Києві. Вони вчергово вимагали від Росії розслідувати факти викрадення людей в окупованому Криму. Інші вимоги активістів чула наша Вікторія Аблязова. 11 ранку під посольством Росії збираються люди з плакатами. На них імена 16 людей, що зникли безвісти. Мне очень важно, что на акцию мы выходим и говорим о похищенных и пропавших, потому что несмотря на то, что если по политическим заключенным есть списки, и мы знаем имена этих людей, мы знаем, что с ними происходит, мы знаем, что они осуждены, либо они ожидают суда, мы знаем, где они находятся, то по похищенным мы в целом не знаем, где эти люди, кто совершил эти преступления, что с ними случилось. Після анексії на території півострова стали зникати люди, переважно кримські татари. По похищенных 16 человек, которые не найдены сегодня, 19 человек, которых сначала похитили, потом отпустили в 2014 году, и 7 человек, которые были похищены, найдены мертвыми. Мы всего говорим о 45 людях за весь период, за 3 года, которые так или иначе были подвергнуты насильственным похищениям. Активістам Кримсоц стали відомі подробиці викрадення Ескендера Абселямова. З'ясувалося, що за ним слідкували російські спецслужби, а також тиснули на його родичів. Стало відомо і про зниклого у 2014-му Лемара Алядінова. Його тіло знайшли у Ялті і нібито вже захоронено. Інформацію про це родичам Лемара повідомили лише цього місяця. Це уже 16-та акція під російським посольством. І хоча цього разу до людей з посольства ніхто не вийшов, активісти обіцяють, боротимуться і надалі, аби російська влада відповіла, куди зникло 16 кримчан і де вони зараз. Вікторія Аблязова, Євгеній Казикін, Заман,
АТР. Нардеп Ігор Мосійчук, який дістав поранень під час теракту у Києві, запевняє, що це замах виключно проти нього. Позавчора біля телеканалу «Еспресо» у Києві пролунав вибух. 2 людини загинули, 3 шпиталізовані. Про стан постраждалих, хід розслідувань і версію чеченського сліду далі в ефірі. Донька 57-річної постраждалої Надії Тарасенко постійно в лікарні. Дівчина розповідає, її мати сьогодні прийшла до тями, однак не пам'ятає, що з нею сталося. Вона прийшла в свідомість, вона не пам'ятає, що вона була на роботі, вона пам'ятає сам вибух, але вона думає, що вона з моїм чоловіком звідкись поверталася. І, вони спілкувалися небагато, пару слів. Постраждалу перевели з реанімації у нейрохірургічне відділення. Лікарі кажуть, операція пройшла вдало. У жінки вилучили металеву кулю діаметром 8 міліметрів. Стан її стабільний, відносно, скажімо так, середньої тяжкості. Була роздроблена кістка і фрагменти попали всередину черепа і мозку. У лікарні перебуває постраждалий політолог Віталій Бала. Однак він заборонив лікарям давати коментарі щодо стану свого здоров'я. Тим часом постраждалий депутат Ігор Мосійчук охоче спілкується із пресою. Розповів, що вибух вважає замахом на себе. Напередодні його перевели до клініки Інституту Шалімова. Там мають зробити ще одну операцію – вилучити 5 осколків з ноги та вставити металеву пластину замість роздробленої кістки в руку. Витягли ще декілька осколків рубленого металу. Наскільки поки що відомо, це була протипіхотна міна, яка була ще обкручена шариками і тими самими рубленим металом. Рентген зафіксував 5 осколків іще в тілі, один з яких в кісті. У прокуратурі заявили, що Ігоря Мосійчука вже допитали. Розслідуванням справи займається більше сотні правоохоронців. Зараз коло відпрацювання розширюється і, відповідно, допитуються всі свідки, які могли бачити когось, мається на увазі злочинців, чи могли бачити безпосередньо виконавця, чи осіб, які могли асистувати при виконанні цього злочину на місці. Працює весь слідчий відділ СБУ міста Києва і Київської області. Нині офіційного слідства кілька версій. Радник міністра внутрішніх справ Іван Варченко заявив, що слідство як одну з версій розглядає російський слід. Зокрема, підозрює можливу причетність до вибуху у Києві Рамзана Кадирова. На нього вже відреагували в Кремлі. Речник Путіна Пісков відкинув підозри про причетність Росії. Відгукнувся і сам лідер Чечні. Він спростував звинувачення на свою адресу і заявив, що вже забув про образу на Мосійчука. У грудні 2014-го Ігор Мосійчук, тоді ще комбат добровольчого батальйону, записав відеозвернення до Кадирова, де закликав забрати з окупованого Донбасу своїх найманців і пообіцяв боротися за вільну від Путіна та Кадирова Ічкерію. Ми допоможемо нашим братам звільнити Ічкерію від таких собак, як ти. Слава Україні! Слава вільній Ічкерії! Вибух біля телеканалу «Еспресо» стався 25 жовтня. Інцидент назвали терактом. Загинуло 2 людей. Охоронець Ігоря Мосійчука Руслан Кушнірук. У нього залишилась 4-річна донька та вагітна дружина. Ще однією жертвою став випадковий перехожий, колишній правоохоронець Михайло Марміль. Маргарита Потапова, Людмила Горпинич, Заман, АТР. 1 українець загинув і 3 постраждали у ДТП у Польщі. ЗМІ пишуть, автобус із заробітчанами на великій швидкості врізався в лісовоз. Аварія сталася в Сілецькому воєводстві, повідомив АТР. Представник департаменту консульської служби МЗС Василь Кирилич додав, що працедавець готовий оплатити лікування постраждалих. 3 постраждалих госпіталізовані в місцевій лікарні. Вони травмовані різними, так би мовити, одержали травми різного ступеня складності, але загалом нескладні травми, їм надається необхідна медична допомога. Як тільки одужують, повернуться до України.
Парламент Каталонії оголосив незалежність від Іспанії. За це рішення проголосували 70 депутатів регіонального законодавчого органу. Проти висловились лише 10. Тим часом офіційний Мадрид ухвалив рішення ввести пряме правління в Каталонії. Це означає, що у разі непокори регіону Мадрид може застосувати силу і ввести національну поліцію. Голосування було одноіменним, однак таємним. Перед його початком представники рухів, що хочуть бачити Каталонію складовою Іспанії, з сесійної зали вийшли. Голосування триває не більше півгодини. Після оголошення результатів оплески в залі. Радість на вулицях Барселони. Прем'єр-міністр Іспанії Мар'яно Рахой в своєму твіттері закликав іспанців до спокою. Також він пообіцяв навести лад в Каталонії. Лише вранці Рахой попросив усунути від влади голову каталонського уряду Карлеса Пучдемона. Вчора лідер бунтівного регіону відмовився їхати в Мадрид на перемовини і заявив, що не оголошуватиме нові вибори, як того вимагає Мадрид. Це вершина беззаконня. Вони ігнорують закон, вигадують нову законність, позбавляють громадян можливості здійснювати свої права. На додачу до цього вони ігнорують Конституційний суд. Сьогодні ж у Мадриді відбулося засідання комісії Верхньої палати парламенту Іспанії. Вирішили ввести пряме правління в Каталонії. Влада задіяла для цього 155 статтю Конституції. Після цього, за планами, через півроку в Каталонії відбудуться дострокові вибори. Однак після оголошення незалежності Каталонією ситуація може розвиватися непрогнозовано. Людмила Іванова, Заман, АТР. Україна не підтримує незалежність Каталонії. Про це у своєму твіттер повідомив очільник МЗС. Зокрема, Павло Клімкін заявив, Україна підтримує територіальну цілісність Іспанії у межах міжнародно визнаних кордонів. З Вашингтона до Києва повернулись 11 ветеранів АТО, які вдруге брали участь у 42-му марафоні морської піхоти. Це змагання для воїнів, які були поранені під час виконання військових завдань. 5 українських ветеранів пробігли 5 кілометрів, а ще 5 подолали 42 кілометри за 6 годин. Загалом у змаганні взяли участь 27 тисяч ветеранів різних воєн з усього світу. Усі учасники отримали медаль фінішера. В столичному аеропорту на переможців чекали рідні, друзі та волонтери. Говорили там «Дякую, Україну», «Дякую за вашу службу». Було дуже багато людей, які, в тому числі це мені говорили, і всі хлопці кажуть, що коли бачили, що на футболках написано «Армія України», то підтримували. Горда за те, що вони молодці. Навіть без ніг, без кінцівок вони біжать, представляють нашу країну у світі. Це все, що ми встигли вам розповісти. Будьте з АТР, щоб бути в курсі всіх важливих подій в країні і світі. Я прощаюся з вами до наступного тижня. На добраніч.